Так. Ми переходимо до останньої теми мого відео. Опа. Коди автентифікації повідомлень. І знов таки, спочатку буде трошки нудної теорії, потім перейдемо до чогось цікавого. Так, значить ще раз, що таке коди автентифікації повідомлень? Це криптопримітив, основною задачею якого є зберігання цілісності конфіденційних даних. Ну, ви це все повинні пам'ятати ще з минулого семестру. Ну, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте. Так, Саня, перестань. В чому відмінність? Ні, так, в чому схожість кодів автентифікації повідомлень та цифрових підписів? Ну, вони виконують приблизно одну ту саму функцію, це підтвердження, ну, автентифікації, достовірності, там, що... Ні, ти визначся. Автентифікація даних вони виконують. Так. В чому різниця між маками та цифровими підписами? Ну, цифрові підписи на асиметричних протоколах, а тут... І? Що з цього випливає? Ну, два ключі, один ключ закритий для підписів. Ні, з точки зору властивості. З точки зору, які задачі захисту інформації розв'язують цифровий підпис. Цифровий підпис розв'язує дві задачі, ви повинні це пам'ятати, якщо ви здавали мені лаби, ви здавали мені лаби. Які задачі? Цілісність. Ні. Ну, автентифікація даних включає в себе цілісність. А ще що цифровий підпис виконує? Конфіденційність. Ні, яка конфіденційність? Це шифрування. Автентифікація відправника. Якщо ви берете підписані документи, ви точно знаєте, що його підписав саме ця особа, і саме цей документ, тобто він не був змінений в процесі. Код автентифікації повідомлень – це симетрична система. Для обчислення коду і для його перевірки використовується один та самий ключ. Тому для перевірки автентифікації відправника його використовувати не можна, бо будь-хто, хто має цей ключ, зокрема той, хто приймає цей документ, він може його обчислити, певним чином підробити, так? Тобто мова йде лише про автентифікацію даних, не про автентифікацію відправників. Ня? Добре. З математичної точки зору, код автентифікації повідомлень – це параметризована геш-функція, але ключка наразі є секретним. Тобто він обирається відправником і тримається у таємниці. Так? Ваш наступний модуль, який Михайло Миколаївич буде читати, він буде присвячений саме тому, як математично будуються коди автентифікації повідомлень. А ми поки що розглядаємо це, до чого криптографічна думка дійшла в цьому сенсі. Так, ну, можна я цього писати не буду. Так? Тобто коди автентифікації повідомлень. Так, в вітчизняній літературі його ще називають імітовставкою, тобто вставкою такого блоку, що запобігає імітації повідомлень. Ось англійською відповідно. І я буду його називати маком, бо так коротше. Ось мак або маккод. Ось. Це параметризована хеш-функція із секретним ключем. На. Ось. Відповідно, які криптографічні властивості ми повинні висувати до маккодів?
Є ті, які ви вже знаєте, є ті, про які ви ще не знаєте, може навіть не здогадуєтесь. Так? Відпадає, тому що ми не можемо маніпулювати ключами. Це все залишається. І це те, що ви вже знаєте. Тепер, що ви ще не знаєте, але можете здогадатися. Яка така є? Загальна атака на довільний маккод? Подбором що? Перебором такого значення. Що ти хочеш зробити? Ну, як калілі, найти, що там буде. А ще більш просте за формулювання? Ювала, віннародження. Реально, це все складно. Я ж, ну, абстрактно вистроюся. Ну, добре, якщо ви знайдете ключ, що залишиться від секретності вашого маккоду? Нічого. Нічого. Отже, властивість відновлення ключа. За певним набором відомих повідомлень тобто є якісь повідомлення у світі і є коректні значення маккоду на цих повідомленнях. Треба знайти ключ. Якщо ви знайшли ключ, то все, ви можете робити все, що завгодно, підписувати довільні повідомлення, змінювати, ну, все, взагалі все. Так? Тому це дуже погана для нас властивість, треба, щоб це було складно. Так? І третє, це те, що нам Маша намагалась сформулювати. Ну, якщо відновити ключ складно, то нам, взагалі кажучи, не треба відновлювати ключ. Нам треба просто зробити коректний мак. І ця властивість зветься підробка. Форджері. За множиною відомих нам повідомлень та їх маккодів треба обчислити коректне значення маккоду під певним повідомленням X, яке не належить відомим нам XY. Тобто під якимось іншим повідомленням. Окрім тих, що ми вже знаємо коректні маккоди. Тобто тут ми не вимагаємо відновлення ключа, або навіть частини ключа. Ось. Ми вимагаємо лише коректне обчислення функції mac без знання ключа. Ось. Відповідно, підробки поділяються на екзистенційні та селективні. Ці дивні назви. Екзистенційна підробка, коли оце повідомлення X не обирається аналітиком, а може бути випадково.
Ну, тут випадково може зрозуміти не так, як треба. Тобто це не означає, що генерується якесь випадкове X, і до нього аналітик підчислює мап-код. Це означає, що аналітик може зробити це для якогось повідомлення X, але він не контролює зміст цього повідомлення. Тобто це може бути якесь беззмістовне повідомлення, але мап-код під ним буде обчислено коректно. Ось. А у селективних підробках... Оце найстрашніше. Тут аналітик сам обирає повідомлення, для якого він обчислює цей мап. Відповідно, якщо у вас є MAC-код і для нього можна побудувати екзистенційну підробку, ну, це не означає, що цей MAC-код одразу зламаний, хоча криптографи-теоретики так вважають. Тому що можна обмежити, скажімо, межину повідомлень X, там певним чином відформатувати їх, і у вас буде екзистенційна підробка, але вона не буде впадати в цю межину коректних повідомлень, і ми його відкинемо на іншому етапі перевірки. Але сама наявність можливості будувати екзистенційні підробки каже нам, що з цією функцією щось не так. І що треба дуже швидко міняти її на якусь іншу добру функцію, для якої неможливо будувати її підробку. Ось. Селективні — це смерть просто. Одразу цю функцію беремо і кудись викидаємо. Ням? Так от. А от з формальним визначенням стійкості щодо відновлення ключа, щодо підробки, отут починаються складності. Ну, я одразу просто сформулюю одне з таких визначень, і ви зрозумієте, чому я не буду далі нічого формулювати. Отже, MAC-код є epsilon d q q штрих q2 штриха l зламним. Поки ви це пишете, я нагадаю, коли ми на першій лекції вводили формальні визначення стійкості щодо пошуку колізій та пошуку прообразів, воно було епсилон Т зламним. Тут, бачите, вже щось не так, так? Значить, якщо, ну я словами буду писати, я буду без цих формул. Значить, якщо довільний супротивник, тобто довільна програма, що працює за час, який не перевищує Т? Далі, тут я вже починаю плутатись сам. Значить, який може одержати Q коректних MAC-кодів для обраних ним повідомлень? Обраних X-ів, якщо що. Так? Який може дізнатись Q-штрих коректних MAC-кодів для відомих повідомлень. Тобто тут він сам обирає повідомлення, в наступному кроці він просто знає якісь повідомлення та їх коректні MAC-коди. Перевірити Q2 штрихи сформованих пар X і відповідний MAC-код на коректність.
тут в дужках напишіть, і всі повідомлення довжини не більше за L. Так ось такий, будь-який такий алгоритм може зробити екзистенційну підробку з імовірністю не більше, ніж епсилон. Кількість параметрів, якими потрібно маніпулювати, вона починає зростати. Ось, вона зростає суттєво, але, ну, знову, зауваження напишіть. Можна Q2 штрихи прирівняти до нуля. Доведено, що наявність цього ресурсу не збільшує ефективність супротивника. Тобто, якщо у вас маг стійкий без можливості такої перевірки, то і з можливості такої перевірки він також залишиться стійким. Ось. Ну і там є ще певні нюанси, визначення, формалізація, воно все дуже страшно. То я сподіваюся на Михайла Миколаєвича, він щось на простому рівні це все розповість. Ось. Так, що ми не з часом. Мало часу. Добре, тоді ми зробимо так. Напишіть останнє зауваження, мабуть, тоді. Мак-коди зазвичай будуються за ітеративним принципом, ну, як і звичайні гаш-функції. І загальна схема ітеративного мак-коду, вона повністю співпадає із загальною схемою ітеративної параметризованої гаш-функції. То ще раз, мак-коди зазвичай будуються за ітеративним принципом, і загальна схема ітеративного мак-коду співпадає із загальною схемою ітеративної параметризованої гаш-функції. Але є нюанси, ну, знову таки. Не можна, щоб не було нюансів. Що тобі сказати? Ну, напиши так. Але для мак-кодів зазвичай, не обов'язково, але зазвичай, фінальне перетворення G не повинно бути тотожним. Ми наступного разу подивимось, що було, коли воно було тотожним, як ламали, здається, IPsec або SSL. Щось з цього. Ось. Так, ну а основну теорему про стійкість і схему побудови вже наступного разу. Добре. Дякую за увагу, приходьте ще. Через тиждень.